Базікати, ворогу допомагати. Прослуховування розмов іноземних дипломатів – це звичайна контррозвідувальна практика спеціальних служб будь-якої небананової країни. Її політичне керівництво мусить знати про плани і задуми дипломатів. А от оприлюднення потрібних файлів у потрібний час і у потрібний спосіб – саме свідчення інформаційної спецоперації із використанням шпигунських можливостей спеціальних служб. Good. So I don't think Cleach should go into the government. I don't think it's necessary. I don't think it's a good idea. Yeah, I mean, I guess you think what in terms of him not going into the government, just let him sort of stay out and do his political homework and stuff. I'm just thinking in terms of sort of the process moving ahead, we want to keep the moderate Democrats together. The problem is going to be Tony Boak and his guys. And, you know, I'm sure that's part of what Yanukovych is calculating on all of this. I think Yats is the guy who's got the economic experience, the governing experience. He's the guy, you know, what he needs is Cleach and Tony Boak on the outside. He needs to be talking to them four times a week, you know. Цей псевдоскандал із оприлюдненням розмов американських та європейських дипломатів про лідерів української опозиції та варіанти виходу України з кризи організували саме перед відбуттям Януковича на відкриття Олімпіади у Сочі. Головна мета – продемонструвати нібито маріонеткову залежність провідних політичних лідерів народного повстання від західних ляльководів. Те, що одним із першоджерел цього витоку стала сторінка в соціальній мережі Дмитра Лоскутова, офіційного представника уряду Російської Федерації, зайвий аргумент на користь того, що саме Москва була головним вигодонабувачем від цієї інформаційної спецоперації. Якісний звук прослушки, ретельно дібрані фотографії, які за логікою авторів іронічно ілюструють суть розмови. Все це зроблено передусім заради антипіару. Мовляв, дивіться, як американці та європейці, немов циган сонцем, маніпулюють українськими опозиціонерами. Насправді, розмова представника Держдепартаменту США Вікторії Нуланд із послом Джефрі Пайетом – це, звичайно, обговорення дипломатами дій та кроків лідерів української опозиції, перспектив виходу держави з кризи. А єдиний недипломатичний вислів «fuck EU» як невдоволення занадто м'якою позицією Євросоюзу – зайве свідчення того, що санкції стосовно українських можновладців, відповідальних за насилля і корупцію, лише справа часу. Звісно, якщо влада продовжить яструбину політику щодо Майдану. Сама Вікторія Нуланд ось так в інтерв'ю російській службі BBC прокоментувала витік її розмови із послом США. Річарде, я не буду говорити про наші приватні дипломатичні розмови. Єдине, що я можу сказати, якщо ви бачили цей ролик, то видно, що все спрацьовано дуже якісно. Аудіозапис дуже хороший, фотографії непогані. Хтось дуже постарався, щоб це зробити. У цьому записі ви використовуєте дуже міцні вислови з приводу Європейського Союзу. Ви принесли вибачення європейським лідерам. Вчора я зв'язалася зі своїми колегами в ЄС. Можливо, ви знаєте, що є також запис розмови між деякими чиновниками Європейського Союзу. Так що я думаю, що вчора у нас з ними був спільний досвід, скажімо так. А що ви можете сказати про ваші стосунки з українською опозицією? Вчора у нас була хороша розмова. З кожним із них у мене відмінні індивідуальні стосунки. І у нас прекрасні спільні відносини. І ви вважаєте, що все буде розвиватися? Певна річ так. Учора ми збиралися з ними всі разом. Вже після того, як було оприлюднено цей запис. І ми продовжили працювати над питаннями, про які йшла мова. За останні кілька днів росіяни виступили з дуже серйозними звинуваченнями в тому, що США фінансує опозиції в обсязі 20 мільйонів доларів на тиждень. Крім того, американці, як стверджується, навчають і навіть озброюють опозиційних активістів. Що ви на це скажете? Що це цілковита вигадка, що у когось, ну, просто вельми багата уява. Я б дуже хотіла, щоб у нас було додатково 20 мільйонів доларів для підтримки місцевого громадянського суспільства, незалежних ЗМІ, свободи слова. Але ви якимось чином фінансуєте українську опозицію? Ми підтримуємо місцеві незалежні ЗМІ, але ми не фінансуємо жодну місцеву політичну партію.